Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. У Києві відкрився оновлений простір «Ветеран-хаб», де ветерани та ветеранки, захисники та захисниці, їхні рідні та близькі зможуть централізовано отримати безкоштовні послуги, а також підтримку в інтеграції у цивільне життя. «Ветеран-хаб» – це спільний проєкт фонду Олени Пінчук, фонду Віктора Пінчука та громадської організації «Побратими». Перший «Ветеран-хаб» у Києві запрацював іще у 2018-му і допоміг десяткам тисяч українців. Новий простір матиме більше завдань і більше можливостей. У перший день роботи в хабі і наша Оксана Михайлова. Вона з нами на прямому зв'язку. Оксано, вітаю. Продовжуй, будь ласка. Вітаю, Юлія. Отже, ми на Подолі в новому київському офісі «Ветеран-хабу». Спеціально із дозволу і, власне, навіть за наполяганням організаторів, я наголошу на адресі. Це вулиця Верхній Вал, 2А, неподалік станція метро «Контрактова площа». Тобто розташування дуже зручне, аби більше людей змогли сюди потрапити. На відкриття цього офісу чекали дуже багато ветеранів і ветеранок та їхніх рідних, адже якщо попередній офіс за 4 роки відвідали десятки тисяч людей, то можемо лише припускати, що через повномасштабне вторгнення ще більше клієнтів і клієнток, а саме так тут називають тих, хто звертається за допомогою, буде сюди приходити. Отже, у новому офісі «Ветеран-хабу» ветерани і ветеранки, їхні рідні, зможуть прийти фізично і отримати юридичні консультації, психологічну та кар'єрну підтримку та просто побути серед своїх. Від початку повномасштабного вторгнення старий столичний офіс припинив роботу, адже був розташований на 20-му поверсі стратегічного об'єкту, та весь цей час працювала лінія підтримки, яка прийняла 5 тисяч дзвінків. А тепер офіс пристосований до нових умов, має надійне укриття, є кілька залів для колективних зустрічей, кімната для особистого спілкування з психологом. Завдань значно побільшало, кажуть очільники закладу, адже ветеранів теж. Та головне завдання незмінне – допомогти з поверненням у цивільне життя нашим захисникам і захисницям. Для тих, хто воює зараз від початку вторгнення, вони потрошки починають повертатись. Хто через поранення, хто через особисті причини. І нам, як громадському сектору, і нам, загальному, як суспільству, і нам, як державі, треба просто почати нарощувати темпи. Ці люди, частина з них, будуть звертатися за послугами. І основна наша задача – це підготуватися для того, щоб ці послуги були доступні. Отже, Україна – це країна ветеранів, і ми маємо з цим звикнутися. Це вже на кілька поколінь, і війна ще триває. Більшість ветеранів сьогодні молоді, активні. І завдання таких організацій, як «Ветеран-хаб» – допомогти їм відчути свою потрібність у розбудові нашої країни. Після 2014 року ми зрозуміли, що маємо щось робити для цих людей, які захищають нашу країну, дозволяють нам жити і працювати. Наш перший спільний простір «Ветеран-хаб» був відкритий у 2018 році. Сьогодні ми раді вітати всіх в новому просторі, який насправді ще кращий, ще дружніший, ще спокійніший, ніж попередній. Нагадаю, що «Ветеран-хаб» – це проєкт фонду Олени Пінчук, фонду Віктора Пінчука та громадської організації «Побратими». Як ви вже почули, з 2018 року лише в одному київському офісі побували понад 30 тисяч відвідувачів, понад 15 тисяч ветеранів і їхніх родичів отримали фахові послуги. Відбулися там понад 1500 подій. За ці роки організація напрацювала свої стандарти послуг, дуже якісні стандарти. В офісі зможуть отримати консультації роботодавців, які теж чекають сьогодні на прихід ветеранів у свої колективи. Роботи багато, однак тут її не бояться. А засновники фонду готові підтримувати всіх, хто зараз віддає за наш спокій найцінніше. Мерч.
Коли у 2018-му відкривали перший в Україні простір для ветеранів, ми знали, що захисники та захисниці потребуватимуть підтримки і допомоги. Запитів іще тоді було багато, але зрозуміло, що з початком повномасштабної російської агресії необхідність підтримувати наших ветеранів набагато більша. Ми не маємо права зупинятися. Ми маємо допомагати і тим, хто захищає нашу країну на війні, і тим, хто чекає на захисників удома. Тому ми і далі надаватимемо їм всебічну допомогу. Тепер у більш зручному і більш захищеному місці. Україна б'ється за право бути. Кожен сьогодні віддає батьківщині те, що має і те, що вміє. Але ніхто не може віддати їй більше, ніж ті найкращі з нас, хто кожної миті ризикує на фронті своїм життям. Підтримувати ветеранів для нас не стільки обов'язок, скільки честь і потреба. Хлопці, дівчата, на вас тут чекають. Просто повертайтеся живими. Сьогодні у програмі відкриття, власне, ще панельна дискусія на тему підтримки захисників і захисниць під час війни. А я ще раз наголошую, що тут чекають усіх і кожного. На цьому у мене все, Юлія. Дякую за інформацію. Оксана Михайлова про оновлений простір для наших героїв «Ветеран Хаб». А ми продовжуємо.